Сьогодні ми проведемо вас через справжній лабіринт – французьку адміністративну систему. Цей розбір – ваш комплексний покроковий путівник від найперших годин прибуття і до отримання того самого довгоочікуваного дозволу на проживання. Наша мета – перетворити ці складні, іноді заплутані бюрократичні процеси на зрозумілий шлях, де ви точно знаєте, що робити далі. Поїхали! Гаразд, давайте зануримося в це. Усі ми розуміємо поточний контекст. Величезна кількість людей з України опинилися у Франції в пошуках безпеки та стабільності. І хоча держава та місцеві громади роблять усе можливе для прийому, перше, з чим стикається кожна новоприбула людина – це нова, часто неочевидна і неймовірно деталізована система правил. Цей шлях починається під мирним небом, але щоб забезпечити собі стабільне майбутнє, доведеться пройти через чіткі адміністративні кроки. Саме їх ми сьогодні розкладемо по поличках. Щоб вам було простіше орієнтуватися, ми розбили весь цей багатошаровий процес інтеграції на 5 логічних етапів. Це ніби наша дорожня карта на сьогодні. Прибуття та захист, фінанси та житло, охорона здоров'я, дозвіл на проживання і, нарешті, як уникнути критичних помилок. Все дуже систематично і послідовно. Розділ 1. Прибуття та захист – ваші найперші кроки у Франції. Тут ми поговоримо про те, з чого все починається і чому префектура стане для вас головною установою. Щойно ви прибуваєте, найголовнішим органом влади стає префектура. Саме вони керують вашим легальним статусом. А далі починається справжній французький алфавітний суп з абревіатур, який може налякати кого завгодно. Але не хвилюйтеся, цей список допоможе зняти завісу таємничості. Розуміння цих 4 установ – це просто must have. Отже, префектур керує статусом і житлом. ОФІ – це інтеграція та ваші фінанси. СІПАМ – ваш ключ до медичного страхування. А ось про Сендія мало хто знає, але вони відіграють критичну роль. Саме ця служба присвоює вам національний ідентифікаційний номер. Це як гігантський пазл, і кожна з цих установ – його важлива деталь. Серед усіх існуючих документів є один, який є абсолютним фундаментом. Це АПС – Autorisation Provisoire de Séjour. По суті, це ваш тимчасовий дозвіл на проживання. Він видається на 6 місяців, але крута новина в тому, що він може поновлюватися на термін до 3 років. Щойно ви подаєте повний пакет документів до префектури і отримуєте АПС, перед вами буквально відчиняються двері до всіх інших прав в Україні. Без нього легальна інтеграція просто неможлива. Звісно, виникає логічне запитання – хто саме має право на цей життєво важливий тимчасовий захист? Закон виділяє 4 дуже чіткі категорії. По-перше, це громадяни України, які проживали там до 24 лютого 2022 року. По-друге, іноземці, які вже користувалися міжнародним захистом в Україні. По-третє, люди з посвідкою на постійне проживання в Україні, які не можуть безпечно повернутися додому. І, звісно, найближчі члени родин усіх цих осіб. До речі, невеличка, але важлива деталь. Неповнолітнім дітям не потрібен сам документ APS для легального проживання. Їхній статус покривається системою автоматично. Переходимо до розділу номер 2 – фінансова допомога та житло. Це наступний логічний крок для побудови вашої стабільності. Як тільки ви отримуєте APS, вам відкривається доступ до картки АДА від ОФАІ. Це покриває ваші щоденні фінансові потреби. Але що з житлом? Цей процес дуже жорстко структурований і нагадує конвеєр із 3 етапів. Етап перший – це екстрений прийом, буквально перші 1-2 ночі після прибуття. Далі йде етап другий – перехідне житло. Це може тривати кілька місяців, і тут ви вже отримуєте підтримку соціальних працівників. Зрештою, вся ця система працює над тим, щоб перевести вас на етап третій – довгострокове автономне житло мінімум на 3 місяці. Саме це дає справжнє відчуття дому. А тепер, що справді цікаво на цьому слайді. Уявіть, що ви хочете орендувати житло самостійно в приватному секторі. У Франції це той ще квест, адже власники вимагають серйозних фінансових гарантів, яких у новоприбулих просто немає. І ось тут на сцену виходить гарантія Візале. Це справжній геймчейнджер. Держава виступає вашим безкоштовним поручителем, якщо ви працевлаштовані і вам понад 30 років. Або ж ви просто молодше 30, незалежно від роботи. Разом із персональною житловою допомогою, відомою як APL, це просто неймовірно потужний інструмент для вашої незалежності. Розділ 3 – доступ до охорони здоров'я. Розберемося, як працює їхня медична система. Ваш APS гарантує повне медичне покриття, включаючи стоматологію та окуляри. І це блискуче ілюструє, чому французька бюрократія така вимоглива до деталей.
Подивіться на різницю. Якщо ви подаєте повне досьє на зелену медичну картку «Карта Віталія», тобто з паспортом і свідоцтвом про народження, вас миттєво реєструють, дають доступ до онлайн-порталу Амелі і випускають картку. Але якщо досьє не повне, скажімо, є лише дозвіл на проживання, тоді система видає тільки тимчасовий номер НІЯ. Акаунта немає, все завмирає, і ви витрачаєте місяці на паперове листування. Тож збирайте повний пакет одразу. Але без паніки, якщо ви захворіли, а пластикової карт Віталь ще немає, система вас не кине. Існує магічне словосполучення «т'єрс-паян». Що це означає? Медичні працівники мають спеціальні цифрові інструменти. Вони можуть миттєво перевірити ваші права в базі даних. Тобто лікар застосовує повне покриття ваших витрат прямо на місці, навіть використовуючи тимчасові паперові форми. Ваше здоров'я не повинно чекати через адміністративні затримки. Рухаємося до 4-го розділу – подання заяви на довгостроковий дозвіл на проживання. Це логічна кульмінація всього процесу для вашої безпеки. І нарешті 5-й, мабуть, найважливіший розділ нашого розбору – помилки, яких абсолютно необхідно уникати. 7 критичних пасток. Префектури застосовують неймовірно суворі правила. Давайте швидко пройдемося по перших 4 помилках на етапі подання. Номер 1. Неповне досьє. Серйозно, відсутність однієї ксерокопії зупиняє все. Номер 2. Прострочені папери. Ваше підтвердження адреси має бути свіжішим за 3 місяці. Номер 3. Подання в останній момент. Ні в якому разі. Подавати треба за 2-4 місяці до закінчення терміну дії поточного документа. І номер 4. Суперечлива інформація. Адміністрація перевіряє бази соціальних служб та податкової. Будь-яка розбіжність одразу викликає підозру. Ідемо далі. Отже, ключовий момент полягає в тому, що система оцінює не лише ваші папери, а й вашу залученість. Помилка номер 5 – відсутність доказів інтеграції. Якщо у вас є робочі контракти, дипломи чи сертифікати з мовних курсів, показуйте їх. Номер 6 – ігнорування офіційних листів. Якщо префектура щось просить, відповідайте миттєво. І номер 7 – хаотичне досьє. Не скидайте папери в одну купу, розкладіть їх за категоріями, пронумеруйте, зробіть список. Тут потрібна просто екстремальна організованість. Сувора реальність така – наслідки цих помилок можуть бути катастрофічними. Це не просто відписка. Проста неточність може означати втрату щомісячних виплат, втрату права на роботу або ж, у найгіршому сценарії, видачу OQTF, тобто офіційного наказу покинути країну. Робити копії кожного папірця і слідкувати за датами – це не просто порада, це буквально спосіб виживання в цій системі. Враховуючи всю цю строгість і такі високі ставки, дозвольте залишити вас із одним фінальним питанням. Чи справді ідеально підготовлене досьє є ключем до успіху? Досліджені нами матеріали кричать в один голос – абсолютно так. Розуміння того, як працюють ці установи, і педантична підготовка кожного файлу перетворюють неприступну бюрократичну стіну на цілком передбачувану дорогу до вашого стабільного майбутнього. Будьте організованими, знайте свої права, і у вас обов'язково все вийде. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Якщо відео було корисним, підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Попереду буде ще більше відео про документи, права, зміну статусу, КАФ, СПАМ, соціальне житло та інші адміністративні питання у Франції. Для індивідуальної допомоги або супроводу звертайтесь за контактами на екрані. До зустрічі!